Привіт, сьогодні ми поговоримо про пошук роботи. Тепер, коли ваш профіль готовий, звісно, перший крок на Upwork та фрілансер – це пошук відповідної роботи. Обидва майданчики мають доволі точні пошукові інструменти. Просто напишіть слово «пошук» в блогу або відкрити розширений пошук для більших можливостей. На сторінці знайдених завдань ви можете використовувати фільтри зліва, щоб звузити результати згідно з вашими побажаннями. На фрілансер стрічка пошуку знаходиться зліва зверху. Вона також працює з ключовими словами і має багато фільтрів. Спершу вам треба ознайомитись з назвами завдань і ключовими словами. Спробуйте кілька комбінацій пошуку і варіацій фільтрів, щоб знайти проекти, які вам підходять. Завдання будуть з'являтись кожного разу, коли ви сортуєте їх за хронологією, тож минулий тиждень вам не дуже підійде. В ідеалі треба робити пошук регулярно і зберігати завдання, які ви зацікавили. Вам не треба робити заявки на будь-що, тому що це потребує багато часу і кількість ваших заявок зменшується від кожного завдання, на яке ви подаєтесь. Заявки на Upwork – це своєрідна валюта в пошуку роботи. Ви отримуєте певну їх кількість кожен місяць, але цього не вистачить, щоб подавати набагато будь-яких завдань. Щоб отримати більше, вам треба їх купити. Тож будьте уважні щодо вакансій, на які ви подаєтесь. Важлива ваша точність. Пропоную вам спочатку зберегти 10-20 завдань на Upwork, переглянути їх ще раз і подати заявки. Окрім обмеженої кількості заявок на фрілансер, ви отримуєте місяць безкоштовного користування платформою, а далі воно стає платним. Тож до комісії сайту ще додається і плата за обраний вами тарифний план. Для початку рекомендую вибрати базовий. Він розширить кількість заявок до 50, чого цілком повинно вистачити для старту. Звісно, пошук найкращої роботи – це не тільки про роботу і її опис. Також дуже важливо знайти найкращих клієнтів. Лише один поганий клієнт може цілком зруйнувати ваш старт. На щастя, обидві платформи мають ідентичний рейтинг відгуків для клієнтів. Кожен клієнт оцінюється фрілансером після завершення проєкту, тому будьте уважними і обов'язково дивіться відгуки, коли подаєтесь на завдання. Якщо ваш потенційний клієнт не має рейтинга, це новий клієнт, працювати з яким доволі ризиковано, але спробувати можна. У будь-якому випадку, якщо рейтинг вашого клієнта низький, навіть якщо вам дуже потрібна робота і гроші, будь ласка, будьте обережні. Є ще один нюанс, на який слід звернути увагу у профілі клієнта – чи підтверджений спосіб оплати. Якщо підтвердження немає, це значить, що ваш клієнт досі не вибрав зручний йому спосіб списання коштів. І вам треба побачити галочку «Підтвердження» навпроти рядку «Спосіб оплати підтверджений». І на сьогодні це все. Сподіваємось, ці деталі вам стануть у нагоді. В наступному відео ми поговоримо про старт, подавання заявок, поради щодо супроводжуючого листа і дзвінки з клієнтами.